У столиці можливі нові провокації. Про це каже керівник київської міліції Валерій Мазан. І просить, цитую, надавати до органів внутрішніх справ інформацію стосовно осіб, які під час масових громадських акцій мають при собі предмети для нанесення тілесних ушкоджень. Це ж про кого? Ну, це ж зрозуміло про кого, так? А знаєш, термін «титушки» вже вийшов за рамки України. Журналісти англомовного радіо уклали словник українських цікавинок, де є і це слово. А днями польська газета написала, будівлю делегації ЄС заблокували титушки. Бачите на фотокарті? Ну, а народного депутата Володимира Струка обікрали на Євромайдані. Витягнули з кишені айпад та окуляри. Він не перший, хто скаржиться на крадіжки. А просто зараз з цього приводу ексклюзивна заява, що стосується до кожного. Увага на екран. Складна ситуація в Україні непокоїть усіх. Експерти прогнозують, цими вихідними на Майдані збереться рекордна кількість людей. Їм загрожує небезпека. Не від влади чи опозиції, а від тих людей, які хочуть нажитися на необачних мітингувальниках. В зв'язку з цим ми розшукали людину, яка має досить неочікуване, але вкрай важливе повідомлення. Доброго дня, Володимир. Добрий день. Але для початку хочу познайомити глядачів з вашим досьє, щоб вони зрозуміли, що усе це не жарт і ви досить авторитетна людина. Володимир Лорд Шиповалов, 37 років, колишній кримінальний авторитет. Потрапляв у місця позбавлення волі 5 разів. За крадіжки, грабежі, аферизм, зберігання і застосування зброї. Загальний термін ув'язнення – 14 років. Підтримує тісні зв'язки з кримінальними колами, але з 2011 року веде законослухняний образ життя. Можливо, більшість з вас зрозуміє не все, що скаже Лорд Шиповалов, але так має бути. Бо це повідомлення стосується досить специфічного кола наших глядачів. Прошу вас. Ну так, да, хотів би звернутися к тим щипачам, які зараз на даний момент знаходяться на Майдані під видом якоби там, учасників акції, да, а самі тим часом працюють по карманам. Мені би хотілося б, щоб до ваших ушей дійшло, ви працюєте і засовуєте пальцетки свої в кармани к людям, к тим, які відстоюють свої, тобто не тільки свої законні права, але і ваші. Краще народ підтримати. І якщо ви не поработаєте неділю або дві, з вас не убуде. Щипачі були завжди еліта криміналу, і честі у них не убавить. Я уверен, якщо ви або іменно ти, хто мене зараз смотрить, вважає себе порядочним щипачом, да, то, мабуть, давай будемо прекращати. Будь добр, остинь. Ну а тепер ви самі думайте. Приймати мої слова чи не приймати? Дуже вам дякую, це було досить інформативно. Я думаю, що вас почують і послухають. Надіюсь.